оплески, обійми і слова вдячності. Другий тиждень поспіль хмельницьке Поділля тішить вболівальників переможною грою. Спочатку з Арсеналом Київщиною, тепер з одеською командою Реал Фарма. Та не перемога змушує команду грати краще. Свій внесок зробила поразка в виїзному матчі з івано-франківським тепловиком Прикарпаття, впевнені тренери. Ребята дуже хорошо грали в івано-франківські. Так сложилось, що ми проиграли. Є багато факторів, які сошлись. І вони грали дуже добре. Дуже добре не вийшло. Я думав, що ми і там очки візьмемо. І ребята почувствовали впевненість. Розкріпостились і пішли-поїхали, як говориться. Матч першого кола з одеситами для хмельничан закінчився поразкою. Торік у жовтні Поділля програло Реал Фармі з рахунком 0-2. Вдома ж подоляни тричі поцілили ворота суперника, не давши йому можливості забити жодного гола. Серйозний суперник. Ми їм програли в першому кругі. І сьогодні вони нам доставили, особливо в другому таймі, багато проблем. Тяжелый график у нас на четвертый день игры. Ребята немножко не успевают восстанавливаться. Сейчас хоть перерыв перед каховкой есть, трошки отдохнуть им нужно быть. Ну, в принципе, что я могу сказать. Ребята молодцы. Я очень доволен командой. Наконец-то поверили трошки в себя. У Реал Фармі впевнені, недооцінили суперника. Цей зіграла з командою злий жарт. Я говорил ребятам, последнее место – это не место поделишь, это очень сильная команда. Вообще, моя точка зрения, я это тренеру перед игрой сказал, что атлетически эта команда лучше всего, это самая атлетичная команда в лиге. Но нам тяжело даются игры на выезде почему-то, мы не знаю, может поезд так на нас влияет или что, ну, может у нас игроков отдельных нет опыта подготовки, но сегодня сильные места были у нас слабыми. І ніякі наработки, все, що ми думали, все, що ми робили, нічого не сработало. Після виграшного матчу з одеською «Реалфармою» Поділля піднялося з передостаннього 16-го на 14-те місце в другій лізі чемпіонату України з футболу. Наступний матч змагань хмельничани зіграють на виїзді з Новокаховською «Енергією». Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.